Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 20 750 осіб ліквідовано, танків 1322, бойових броньованих машин 3246, артилерійських систем 623, РСЗВ 201, засобів ППО 93, літаків, 206, гелікоптерів, 170. Автомобільної техніки та автоцистерн 2226, кораблів катерів 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня 503. крилатих ракет 115. спеціальної техніки 48. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Авдіївському напрямку. Смерть ворогам.